У старих районах міста небезпечно близько 11 години вечора. 9 грудня архітектурна прикраса старого п'ятиповерхового будинку номер 5 по вулиці Громова впала під ноги перехожим. Очевидці кажуть, що ніхто не постраждав. Дім руйнується вже давно, але загрози для містян почав представляти тільки зараз. Небезпечний будинок знаходиться навпроти 12-ї гімназії. По вулиці щодня проходять десятки дітей. Дев'ятому каналу поки що не вдалося отримати жодного коментаря про подальшу долю будинку на громова, як і побачити бодай якихось аварійних робіт. Тож будете проходити повз, будьте вкрай обережні. В будь-який момент згори може впасти важелезний камінь.